Нарешті наша сфера починає по-справжньому оживати після довгої паузи. Сьогодні ми маємо колаборацію двох сильних артистів, точніше артистки і бенду Seventeens і Тайна. Давно вже наші прихильники чекали чогось нового від них і чекали саме колаборацію. І після двох каверів ми вирішили зробити їм спільну пісню, спільний трек. І нарешті буде довгоочікувана робота, яку просили саме фани бенду Seventeens. Щоразу ми досконалюємо наші вміння в наших нових роботах, тому ця робота буде по-справжньому бомбезна. Я пишаюся тим, що ми створюємо крутий україномовний продукт, і пишаюся тими артистами, які творять його. Зазвичай на підготовку кліпу у нас іде тиждень-два. А цей кліп, якби хто питав, ми готували з лютого місяця. Ми поїхали в Київ, щоб обрати якісь дуже кльові, яскраві образи для наших артистів. Але я думаю, вийшло дуже яскраво і класно. Ще я хочу сказати величезне дякую Іво Оптика за те, що нам надали супер прекрасні окуляри, які дуже круто доповнили аутфіти. І також я хочу сказати, що всі наші артисти супер молодці. Танюша вообще прекрасна дівчинка, якби хто питав, вона юна дівчинка, яка за якийсь дуже короткий період часу досягла неймовірних успіхів. Все, дивіться далі. Ну що ж, відкрию секрет, це вже другий знімальний день. Перший день ми з командою вирішили не показувати, залишити малесенькою таємницею для бекстейджу. Але я скажу, що вчорашній день він був максимально позитивний і продуктивний. В плані того, ми десь знімали годин 8, а може й 9. Була локація просто огонь. Ну, ви все побачите скоро в кліпі. Take off your gown and your dress. Take it off. She got C-cup, D-cup breasts. D-cup. She burning, she living in this. I'ma swerve and get off of the X. Word. The rock on her finger dyslexic. Still get the money, I gotta protect. Bought my head, but I never regret shit. All these bitches lying, wanna sex me. Eat it up, tryna catch me. They want the dressing and the recipe. I want the bond like the sesame. And I can really tell that she love me. Yup, overload on Chanel and makeup. Хай-хай, з вами, звісно, не Івангай, але Вася. Сьогодні ми з Seventeens знімаємо кліп, а для вас я допомагаю записувати бекстейдж. Кажу зразу, кліп буде просто пушка, тому дивіться далі. Хай, друзі, вже дуже багато пацани сказали слів. Тепер скажу я. Нарешті у нас вийде авторський трек. І нарешті, після двох років нашого бенду у нас це вийшло. Чекайте, буде дуже класно. Коротше, дуже крута робота вийшла. Дякуємо нашим стилістам за дуже круті луки, які просто всіх хлопців, ви побачите вже потім на кліп і на бекстейджі, думаю, теж побачите. Тому приємно передати. На самому початку ця пісня була написана подарунком для нашої Єрусі, яка є солісткою Seventeens. І одного разу нам сказали, що ми можемо цю пісню переробити. І ми дуже довго сиділи на студії, щоб створити цю прекрасну пісню. І я дуже-дуже вражена масштабом цих зйомок і дуже під крутими емоціями. Коротше, ми...
Чуємо ці фейерверки в честь відзнятого кліпу. Це вітаю. Кліп насправді виходить крутий, позаду два дні зйомок. Так, да, ми дуже вийшло... заряжені після цієї крутої роботи з Тінцями і Тайною. Так, да, все вийшло максимально круто, як ми собі це, в принципі, уявляли. І можу похвалити Тайну і Севентінс, в них ідеально виходить працювати в тандемі. Ну, атмосфера на зйомці завжди, ну, ми не перший раз працюємо разом. Завжди атмосфера дуже шалена, дуже кльова, немає ніяких складних таких моментів. Навіть якщо є, то вони не замічаються, тому що енергетика просто шалена на майданчику. І я думаю, настав такий момент, коли зйомки з дітьми завершились. Це вже були справжні артисти, справжні співаки і, в принципі, все класно.